В умовах війни інфляція збільшується, гривня знецінюється, а ціни надалі продовжують рости. Скажіть, будь ласка, чи економите на чомусь і як взагалі плануєте свій сімейний бюджет? Ну, економити не знаю, чи приходиться, тому що є необхідні речі, на яких не зекономиш, але намагаємося, ну, купувати якесь необхідніше, скажімо так, а якісь такі покупки, скажімо, відкладається. Стараюсь купляти недорогі речі, продукти теж дешевші. Заготовлювати продукти на зиму, якісь консервації робити, щоб потім м'ясо не купляю майже так рідко дуже. Я не відчуваю такої великої різниці, щоб ціни зросли. Чомусь економимо, чомусь вирощуємо свої продукти на дачі, щось дійсно в чомусь відказуємо, тому що треба допомагати багато. Звісно, що економлю і в чомусь собі відмовляю. Вже менше кави. Ну, в принципі, заощаджуємо, звичайно, на чомусь відмовляємось. Ну, зараз як тут, я в шокі цих цін, звісно, це трошечки накладно. Дуже тяжко плануємо, а економимо на чому? Ну, менше купляємо, вдіватися. Раніше любив смаколи, всякі там солодощі, зараз не їмо, тому що вредно. Менше тратимо на всякі тільки пережиття, таке мінімум. В умовах війни інфляція збільшується, гривня знецінюється, а ціни починають зростати. Скажіть, будь ласка, як ви плануєте свій сімейний бюджет, чи економите на чомусь? Звичайно, дещо в чому ми себе трошки притискаємо, але це не настільки важливо, аби був мир і було мирне небо над головою.